8 в Україні. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. Двох українських бійців поранено минулої доби на сході країни. Противник 17 разів відкривав вогонь по наших позиціях. З мінометів 120-го калібру ворог обстріляв захисників Талахівки на Приазов'ї, а з мінометів 82-го атакував позиції армійців в районі населених пунктів Гнутове, Лебединське та Широкине. Сьогодні вночі окупанти атакували двічі, також на півдні Донеччини, повідомили у штабі операції Об'єднаних сил. До 20 зросла кількість загиблих в окупованій Керчі. Серед жертв 15 студентів і 5 дорослих. За попередніми даними, це співробітники коледжу. Списки жертв обіцяють оприлюднити вже незабаром. Загалом, внаслідок стрілянини і вибухів у Керченському коледжі постраждало 68 людей. В окупованому Криму оголосили триденну жалобу. У місті запровадили режим надзвичайної ситуації. Українська прокуратура порушила справу поки що за статтею теракт, хоча не відкидають і інших версій. У Росії ж кримінальну справу перекваліфікували на статтю про множинне вбивство. Україна закликала ООН і Раду Європи допомогти із розслідуванням теракту у Керчі. У Львові заскочили на хабарі головного лікаря однієї з комунальних поліклінік. $500 Юрій Токарєв вимагав у бійця АТО за працевлаштування медбратом. Працівники Служби безпеки затримали здирника, коли тому передавали частину грошей у кафе з гральними автоматами. Це не перший скандал із Токарєвим у Львові. Його вже тричі затримували за кермування автомобілем на підпитку. Проте довести провину щоразу не вдавалося. А в столиці на хабарі впіймали посадовця Держагентства автомобільних доріг. Працівник Дорожнього науково-дослідного інституту вимагав від представника приватного товариства 650 тисяч гривень. За це обіцяв пришвидшити дослідження та схвалити продукцію вказаної фірми. Затримали чиновника під час передавання другої частини грошей. Майже 2 кілограми золота у звичайній поштовій посилці виявили львівські митники. У паперовій коробці з Великої Британії було 8 банок із фарбою. Золоті злитки найвищої проби були заховані на дні. Орієнтовна вартість знахідки – 1 800 000 гривень. Не виключено, що злитки мають історичну цінність. Отримувач посилки поки що невідомий. Причетність громадянина Британії до злочину встановить суд. Опалювальний сезон у Смілі на Черкащині знову під загрозою зриву. Кілька зим поспіль місто замерзало через мільйонні борги місцевого постачальника тепла. Цього року його змінили. Та чи вплине це на ситуацію, з'ясовував Станіслав Кухарчук. На вулиці плюс 18, а у коридорах Смілянського ліцею «Лідер» температура ледь сягає 16 тепла. Шестикласниця Анжеліка навіть на сонці не може відігрітися після уроку. Там холодніше, ніж на дворі. Там ми були перший раз. Після першого дзвоника прийшли, ми були зайшли, в класі така холодрига, всі бігом побігли по курточки. Викладачі та учні з жахом пригадують минулі роки, коли опалювальний сезон починався серед зими. Тоді тепло у місто подавало приватне підприємство «Сміла Енергоінвест». Та через багатомільйонні борги за газ батареї часто були холодні. Нинішнього року займатися опаленням будуть комунальники. Це вселяє надію. Звичайно, ми завжди надіємося на краще, а як воно буде, не знаємо. Це не від нас залежить. На жаль. 8 років тому приватне підприємство підписало договір із комунальниками про спільну діяльність і зайшло на ринок теплопостачання Сміли. Та фактично «Енергоінвест» постачав тепло майже усьому місту самостійно. Після розірвання угоди комунальники повернули собі котельні і обладнання. Готові технічно? Технічно готові. У Смілянському управлінні ЖКХ теж запевняють – технічно готові. Але є одне але – лімітів на газ досі не мають через борги попередників. Проте у тому, що їх отримують, не сумніваються. Ми даємо довідку про розрахунок з попереднім постачальником, ми даємо всі свої правостановчі документи, ми даємо рішення сесії, яка гарантує сплату комунальним підприємствам всіх коштів за газ, який буде прийнятий, і входимо в опальний період. А от транспортувальники газу налаштовують вони не так оптимістично. Наскільки я розумію, загальна сума боргу Сміли за природний газ перед Нафтогазом, Черкасигазом та трейдерами, вона більше 150 мільйонів гривень. Погасити борги має приватна компанія «Сміла Енергоінвест», упевнені місцеві чиновники. І щоб довести це, звернулися до суду. Справу розглядають уже рік, тож коли і яке рішення ухвалять – невідомо. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер», Черкаська область.
В Україні знову дефіцит вакцин. Профілактичне щеплення від кашлюку, дифтерії, правця дітям на Прикарпатті не роблять через відсутність препаратів. Куди поділися медикаменти, розбиралася Жанна Дочак. Працівники амбулаторії сімейної медицини в селі Тисменичани переглядають календар профілактичних щеплень. Кажуть, цього місяця на вакцинацію від дифтерії, правця та кашлюку у них записані 30 дітей, але всім відмовляють. У нас на даний час АКДП немає вакцини, але ми все рівно цих плануємо дітей. Запаси необхідної вакцини у медзакладі закінчилися ще рік тому, а нових досі не завезли. Нема ні для першого, ні для другого, ні для третього щеплення. Ну, в межах у нас 50 дітей, 56 дітей до року, тобто їм треба було три рази щепитись. Лікарі кажуть, в амбулаторію постійно телефонують з претензіями батьки. І хто має гроші, вибирає приватний кабінет щеплень. Іде і щепиться платно. У нас практично 95% хочуть щепитися. Та купити препарат можуть не всі, адже ціна однієї дози комбінованої вакцини бельгійського виробництва – від 1000 гривень. Малюку ж треба таких аж 3. Щоправда, дефіцит вакцин не по всій області. В поліклініці Івано-Франківська зробити щеплення від кашлюку, дифтерії та правця можна, але препарат – лише індійського виробництва. Спочатку батьків лякало індійська, а тепер вони побачили, що ніякого виходу немає, немає інших вакцин у нас, і вони приходять і роблять. Івано-Франківщина востаннє централізовано отримала вакцини від цих трьох хвороб ще наприкінці минулого року, кажуть обласні чиновники. Цей рік не отримували вакцину. Ми працювали на залишках минулого року. Вони використали вакцину і на даний час вони її просто не мають. Поставку вакцин в області очікують уже найближчим часом, каже епідеміолог. Завезуть ті ж індійські препарати. Інших в Україні зараз немає. Кількість дітей до року, привитих проти кашлюку, дифтерії та правця на Івано-Франківщині менше 25%. Загалом по Україні – до 50%. Дифтерія, кашлюк, правець – вкрай небезпечні хвороби. Єдиний спосіб берегтися – зробити щеплення. Та на сьогодні рівень імунізації в Україні катастрофічний. І за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я – найнижчий в Європі. Тож епідемія може спалахнути будь-коли. Не виключено, що найближчим часом з обігу може зникнути ще низка препаратів. Як повідомила виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун, у держбюджеті на наступний рік на закупівлю ліків та медичних виробів передбачено половину від необхідної суми – всього 6 мільярдів гривень. Жанна Дучек, Зіновій Автонас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Блакитне вино винайшли іспанські студенти. За допомогою яких технологій напій набув такого незвичайного кольору? Та чи всі сомельє схвалили новинку, знає Єлизавета Журавель. Кілька років тому група іспанських студентів вирішила внести зміну в індустрію винного виробництва. І їм це вдалося. Вони почали виготовляти блакитне вино. На смак дещо відрізняється від звичайного, але це й не дивно. Адже до процесу створення інноваційного напою приєдналися сомельє та навіть хіміки. Полиці магазинів гинаються від вин різноманітних сортів. Однак я вирішив, що світ потребує оновлення. Почав міркувати, що я можу запропонувати людству. І зрозумів, що хочу створити напій, який би полюбився молоді. Почав експериментувати із виноградом, поєднувати різні види і зупинився на двох, які ідеально доповнюють один одного. Головним відкриттям став не стільки смак, як зовнішній вигляд напою. Студент розповів, блакитного кольору вино набуває завдяки поєднанню природи і технології. Адже червоний виноград містить природний барвник – антоціанин, який при змішуванні із білим виноградом виділяє темно-синій пігмент. Створення блакитного алкогольного напою ми починаємо з азів. Змішуємо червоне та біле вино. І додаємо антоціанин – природний барвник. Його ми вилучаємо зі шкірочок червоного винограду певного сорту. А ще наш напій не містить цукру. І цим ми пишаємось найбільше. Блакитне вино почало стрімко набувати популярності, а тому, не вагаючись, друзі вирішили організувати цілий онлайн-магазин, де продаватимуть напій усім охочим. Ціна – від 11 до 15 євро. Лише за рік хлопці продали 15 тисяч пляшок алкогольного напою. Ми не вважаємо себе конкурентами традиційним виробникам вина. Наш намір полягав у тому, аби просто влаштувати цю маленьку революцію і адаптувати її до нових смаків. Наразі молода компанія вже експортує свій винахід у 8 країн світу. Зізнаються, далеко не всі споживачі поспішають купувати вино через його незвичайний колір. А деякі сомельє сумніваються у корисності напою. Але студенти запевняють, напій не містить хімікатів і не шкодить здоров'ю. Єлизавета Журавель, новини, телеканал «Інтер».
До перегонів на сонячних автомобілях готуються у Сантьяго. До чилійської столиці з'їхалися команди з Бельгії, Болівії та Колумбії. Вони долатимуть дистанцію завдовжки 2 кілометри 600 метрів. Організатори називають цей заїзд на автівках із сонячними батареями найекстремальнішим у світі, адже шлях проходить через найбільш посушливу пустелю – Атакаму. Змагання розпочнуться у суботу і триватимуть 8 днів. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.